Доброго дня. Наше сьогоднішнє лабораторне присвячення моделюванню одягу. Отже, по-перше, нам потрібна буде модель людини, яку ви згенерували на першій лабораторній роботі. Я нагадаю, що на сайті charactergenerator.desk.com ви маєте змогу скористуватись безкоштовним сервісом генерування персонажей. Беріть потрібне, згенеруйте потрібну полігональності модель. Нам потрібно, щоб модель була у спідному для моделювання на ній відповідно одягу. Беріть цю модель та завантажте її на ваш локальний жорсткий диск. Після завантаження ви отримаєте відповідно у текі архів із моделлю. Вам потрібно буде його розархівувати в таку ж папку з назвою. Відкрити цю папку, ви побачите, що у цій текі є декілька документів. Один із них є універсальним векторним тривимірним форматом FBX. Отже, ця модель нам буде потрібна, її можливо відкрити у будь-якому тривимірному редакторі, в тому числі у 3D Max. Отже, відкрити цей елемент за допомогою файл import merge, наприклад, команди. Знайдіть цю теку, відкрийте її, виберіть у файлі file of types all files, щоб ви бачили усі документи, які наявні у цієї текі, а натисніть F3, 3D Max та натисніть open. Далі під час імпортування ви можете обрати, які елементи потрібно імпортувати. Наприклад, нам не потрібно імпортувати джерела освітлення, і ми видалимо їх від імпорту і натиснемо кнопку ОК. Після імпорту ви отримаєте тривимірну модель персонажа, яку підготували до цього. Оберіть Viewport перспектива та розгорніть його на весь екран, натиснувши відповідно праву нижню кнопку. Далі нам потрібно побачити в браузері об'єктів, скільки елементів було імпортовано. Ви бачите, що тут є керуюча структура. Якщо ви відмикнете форму вашого персонажа, ви побачите, з чого складається ваша керуюча структура. Тобто це скелет, який потрібен для створення анімації вашого персонажа. Нам він може заважати під час моделювання одягу. Отже, оберіть цю теку, яка містить допоміжні елементи, видаліть нижню частину, розгорніть декілька рівні, зажатою клавішою Shift натисніть на верхню частину та видалити або просто відмикніть індикатор відображення цих елементів. Також можливо було скористатись тим самим чином для того, щоб відмикнути джерела освітлення або просто їх видалити делейтом на клавіатурі. Отже, далі ми з вами будемо моделювати, по-перше, футболку, майку або топік. Перейдемо до фронтального виду, натиснувши F на клавіатурі або скориставшись ось цим меню. На фронтальному вигляді ми створимо за допомогою інструменту Line, лінія, форму для нашої майбутньої майки приблизно. Починаючи від центру, цей елемент. Оберіть режим ізоляції, перейдіть в режим редагування, відкрийте режим керування вершинами, оберіть першу точку, да, ми їх вирівнюємо за вертикаллю. Активуйте прив'язки, у прив'язках потрібно, щоб був активований режим роботи із вершинами, у опшенсах дві галки знизу потрібно бути активовані. Отже, обираємо, наприклад, верхню точку, беремо інструмент переміщення, за горизонталлю центруємось по нижньої точці, за нижньою точкою. Відмикнемо
режим роботи з прив'язками. А беремо цю точку, перетворимо її до режиму BusyConner, скористаємось інструментом для надання форми. Верхню точку теж перетворимо до BusyConner та скористаємось керуючими ричагами для надання потрібної форми. Також ви маєте змогу надати за потребу необхідний вигляд. Далі перемикаємось до режиму керування сплайнами. Оберемо цей елемент, знайдемо пункт відображення, встановимо прапорець копіювання, оберемо відображення за відповідною осю та натиснемо дзеркальне відбиття з копіюванням. Отриманий відбиток перемістимо ліворуч. Після цього активуємо прив'язки, оберемо останню вершину та змістимо на вершину попереднього контуру. Видалимо дві у режими точок ось ці середні вершини та скористаємось командою зварювання weld, об'єднавши ці точки. Нижня точка може бути зайвою, тому ми її видалимо, натиснувши delete на клавіатурі або відповідну кнопку на командній панелі. Далі оберемо усі точки, окрім середньої, натиснувши Alt на клавіатурі, та скористаємось командою break. Після користання командою break перейдемо до режиму сплайну, наприклад, виділимо всі сплайни, здублюємо цей елемент праворуч. Вийдемо з режиму редагування, надамо назву цьому елементу, наприклад, topic. Додамо модифікатор garmentMaker, утворювач одягу, та цей модифікатор, як ви бачите, утворює площини для наших викроїк. Отже, вийдемо з режиму ізоляції, відповідним чином розташуємо, розгорнемо керування топіка, оберемо панелі. Оберемо першу чи іншу панель та встановимо одну на другу. Перейдемо до перспективи, натиснувши P на клавіатурі. Цей елемент знаходиться перед персонажем, цей елемент, друга панель знаходиться за персонажем. Додайте ближче до цього елементу, та ви побачите, що перший панель є лицева сторона у потрібному місці, а друга ні. Отже, ми скористаємось режимом кутової прив'язки, оберемо задню панель, я зміню угол на 90 градусів оберту, активуємо інструмент обертання та на 180 градусів ми з вами привернемо цей елемент для того, щоб текстура була потрібним чином розташована. Отже, під час створення нам далі потрібно зшити ці два елемента. Ми перейдемо до режиму працю з сімсами, із швами, на застарілому комп'ютері. Вам потрібно буде натиснути спершу кнопку Create Sims, після цього обрати цей елемент. Зажатою Ctrl обираємо цей елемент та натискаємо створення сімсів. Таким же самим чином ми з вами беремо та створимо у відповідних містах шви. Є деякі дані, які вам потрібно знати. Наприклад, якщо ви будете робити несиметричний елемент, давайте я вам продемонструю. Якщо ми з вами робимо якийсь ось такий об'єкт,
ось, наприклад, такий об'єкт у якості якоїсь майки. Якщо ми будемо працювати тим самим чином, тобто беремо всі елементи, резерв, кнопкою break створимо розриви між цими елементами, здублюємо завісю, то побачите, що може статися під час дублювання. Тобто, можливо, з зажатим шифтом це продублювати. Це перше, з чим ви можете зіткнутись. Далі, у вікні перспективи ми з вами подивимось наступним чином. Наприклад, ми додамо Garment Maker. Під час роботи з панелями ми ось цю панель на 180 градусів, пробачте, забув натиснути, на 180 градусів відобразили, і бачите, що, наприклад, ми бажаємо ось цей елемент зістикувати з цим елементом. Під час створення шва ви побачите ось таке зауваження, що допуск ось цих елементів, вони дуже різні за довжиною, їх об'єднати швом не вдається. Це параметр, який керує різницею довжини, має назву tolerance. Його можливо seams tolerance змінювати. Ну, наприклад, на дуже велике значення. Після цього є можливість об'єднувати ці елементи. Ось таким чином. Це було зауваження, якщо ви моделюєте якусь складну форму для вашого спідного, для вашої білизни. Отже, я видаляю та продовжуємо працю. Отже, ми створили цей елемент. А після цього ми скористаємося вже відомим вам модифікатором тканин. Натискаємо Object Properties, Topic, обираємо тип тканини, Silk, наприклад, додаємо об'єкт і тіло. Тіло має назву HDDS High Res, або HDDS Middle Res, або HDDS Low Res, відповідності від того, який полігонаж ви моделювали в Character Generator. Отже, натискаємо, додаємо якості Collision Object. Тут теж потрібно зробити зауваження. Якщо у вас старий комп'ютер, стара версія 3D Max або вбудована відеокарта, можливо, вам знадобиться використання наступної дій. Ну, по-перше, ми збережемо цей документ, бо є велика можливість того, що ми порушимо геометрію під час виконання наших дій. Отже, ви натискаєте Simulate Local для того, щоб під тиском швів та сил гравітації форма цього топика була розповсюджена по фігурі цього персонажа. Цей процес у часі є необмеженим, отже, вам потрібно самим буде його зупинити у той момент, коли вам здається, що більше вже зробити буде нема чого. Отже, після цього ви бачите, що шви повністю не було об'єднано. Це можливо змінити за счет того, щоб ви відмикаєте цю анімацію, цю симуляцію, пробачте, та додаєте більш тканини у тих містах, в яких воно не приєдналося. Але є більш простий метод. Ви маєте змогу у Simulation параметр вкладинці відмикнути кнопку використання швів. Та є можливість просимулювати
цей елемент, не використовуючи шрифт. Ось таким чином. Та зупиняємо симуляцію. Якщо ви працюєте з застарілими версіями програмного середовища, вам потрібно прибрати цей прапорець, натиснути Simulate Local та швидко натиснути його ще раз. В течение декількох секунд шви будуть об'єднані. Я не маю змогу це показати, тому що в мене більш актуальна версія 3D Max, більш актуальна комплектація персонального комп'ютера. Отже, після того, як ми це зробимо, у нас немає швов, але потрібно дещо доробити цей об'єкт. Ми конвертуємо в Editable Poly цей елемент. Після цього ви маєте змогу надати, наприклад, товщини модифікатором вам відомим шелом. Товщину ви надаєте у зовнішню сторону. Трохи. Якщо це не прибирає ці елементи, які тут є, можливо спробувати декілька варіантів. Наприклад, є модифікатор Push. Їм теж можливо скористатись. Або можливо скористатись іншим чином. Перейдіть до Editable Poly у режим праці із полігонами. А беріть, наприклад, у цьому місці полігони F3, щоб побачити полігональну мережу. Активуйте режим Soft Selection. Знайдіть відповідну вкладинку, активуйте режим Soft Selection. Фолов відповідним чином змініть та надайте, будь ласка, тієї форми, щоб ці елементи не проступали там, де це є зайвим, наприклад. Фолофом регулюйте ці елементи. Ну, таким чином можливо створити якусь потрібну форму. У цієї моделі. Щось, наприклад, цього. Після цього відмикнемо режим роботи з полігонами. Наприклад, додамо pivot до центру. Effect pivot align to center чи center to object, щоб можливо рухати цей елемент так, як потрібно. Далі нам потрібно буде видалити модифікатор close зайвий, який було автоматично додано до фігури. Створимо ще нижню частину. Наприклад, це якісь шорти. Беремо інструмент лінія. Тим самим чином ми
створимо ось такий, наприклад, елемент, зайдемо до режиму ізоляції, в режимі точок, оберемо цей сплайн, скопіюємо, змістимо, активуємо прив'язки та об'єднаємо. Деякі точки є зайві, ось ця точка зайва. Ці точки ми командою fuse об'єднаємо та командою val зварюємо. Наприклад, ось така форма наших бриджів буде. Ось цю точку знищимо. Пробачте, я її не звелдив. Звелдив та знищимо. Далі. В режимі точок видалимо та брек натиснемо для розбивки. Та у режимі, наприклад, сплайнів здублюємо цей елемент. Надамо гарментмейкеру, вийдемо з режиму ізоляції, встановимо у режимі панелей відповідним чином дві панелі, перейдемо до перспективи, встановимо у потрібних містах зайв попереду персонажу, привернемо на 180 градусів цей елемент, скористаємось Create Sim і відповідним чином об'єднаємо частини нашого майбутнього топіку. Перейдемо до режиму ізоляції, бо не бачно, оберемо ці два елементи створимо та ці два елементи створимо. Вийдемо з режиму ізоляції, надамо модифікатор close. Цей елемент назвемо шортики. Властивості close це ж silk. Додамо HDD тіло, collision об'єкт, натиснемо OK. Під час симуляції ви побачите наступне, що цей елемент або встановиться, або почне сповзати з тіла персонажа, якщо матеріалу буде достатньо. Якщо цей елемент повзає по персонажу, вам потрібно буде у налаштуваннях тканини для шорт встановити динамічну та статичну фрикцію. Наприклад, 5 чи 10 одиниць, за счет чого вона не буде ковзати по тілу. Якщо ви фрикційні сили задасте, вона залишиться на цьому елементі. Отже, ми вибираємо, знімаємо прапорець використання швів та користуємось безшовним утворенням розповсюдження цього персонажа. Після цього ми з вами зробимо конверт в editable полі. Можливо, надати одразу ж елементу. Але ми таким же самим чином скористаємось пунктом Soft Selection. Оберемо фолов. Та трошки витягнемо елементи, які, пробачте, які проглядують. Після цього можливо задати
модифікатор shell. Та відповідної товщини йому надати. Але ось тут потрібно було допрацювати. Ось таким чином. Можна це згладити. Отже, ми точку опору за центром теж встановимо. Ми створили ось такі варіанти одягу. Їх можливо дещо здублювати для того, щоб побачити, яким чином ці комплекти можливо у різноманітних текстурах бачити. Ну, наприклад, ми з вами відкриємо текстури, якими мали змогу користуватись тканини, наприклад, та надамо відповідних текстур цим комплектам одягу звичайним перетягненням. Наприклад, таким чином. Якщо вам потрібно змінити розмір текстури, яка розповсюджена за цими елементами, ми маємо скористатись Material Editor, натиснувши M на клавіатури або знайти цей елемент на панелі інструментів. А тут є, коли він відкриється, піпетка. Обираєте піпетку, натискаєте на цей елемент, у вас з'являється два от таких об'єкта. Нас цікавить ось цей об'єкт, це текстурна мапа, тобто наше зображення. Робите подвійний щелчок на назві для того, щоб мурашки з'явились вокруг цього об'єкту. У правої частини ви побачите властивості цієї текстурної мапи, є параметр тайлінг, тобто це масштаб. Наприклад, у 7 раз за X ми змінимо цей масштаб і за Y. Таким чином ви за двома показчиками змінили масштаб цього об'єкту. І таким чином ви маєте змогу, використовуючи Material Editor та піпетку, обирати ці елементи та редагувати масштаб текстури, яка на тканинах у вас є розповсюджена. Також ви маєте змогу у програмному середовищі користуватись методом художньої доробки текстури. Метод художньої доробки текстури можливо використовувати за допомогою параметру Tools Viewport Canvas. Ви відкриваєте ось такий елемент. Далі ви бачите інструментарій. Наприклад, пензлі, Paint. Натискаєте, а у вас середовище запитує, що буде і де буде утворюватись ваша графічна інформація, яку ви плануєте малювати. Отже, ми з вами можемо використовувати карту висот або Base Color. Це те зображення, яке ми з інтернету завантажили та надали в якості текстури. Ми будемо працювати на текстурі, наприклад. Натискаємо. Ось, якщо в Photoshop чи в AutoCAD працювали, у нас є шари.
фоновий шар або тло, та інших шаров поки немає. Я створю новий шар і на ньому буду працювати. Це прозоре середовище поверх нашого фонового зображення. Отже, я обираю діаметр пензлю, його можливо чи радіус змінювати за потреби. Наприклад, ось такий. Я обираю відповідний колір, за яким я планую працювати. Та ви маєте змогу, наприклад, ось таким чином якось допрацювати ці елементи зовні чи з внутрішньої сторони. Якщо ви бачите щось зайве, можливо використовувати гумку та зайве видалити. Видалятись буде та частина, яка знаходиться на цьому шарі. Отже, базова фактура не буде при цьому якимось чином пошкоджена. Можливо обрати декілька пензлів менший, там, наприклад, червоний. Тобто кольор чорний, та спробувати. А, пробачте, це я гумкою питався працювати. Наприклад, щось ось таке. Але ви бачите, що зображення дуже неякісне. Чому так сталося? Чому це зображення дуже неякісне? Кількість фактури, яка растрова є, яка виділяється на цей об'єкт, вона дуже невелика. В автоматичному режимі так сталося. Отже, ми маємо змогу скористатись інструментом Unwrap, який потрібен для текстурування, Unwrap UWMap. Оберіть редактор OpenUV Editor і ви побачите наступне. Ви побачите, що у нас є фактура та є общий робочий простір для цієї фактури. І ця фактура займає дуже невелике місце. А завдяки цьому дуже неякісне зображення ми з вами отримаємо. У цьому редакторі виділяєте ці два елемента, натискаєте кнопку Pick Normalize, щоб фактура займала більше місця. Наприклад, цього вистачить для наших потреб. Ось таким чином. Та після того, як ми це зробили, ви побачите, що якщо ми будемо працювати зараз, дуже зображення стало більш якісним. Фактура має більш пікселей растру, та ви маєте змогу більш якісні зображення розповсюджувати. Отже, на всі ці об'єкти потрібно перш ніж текстурувати, наложити модифікатор Unwrap та налаштувати меппінг, якість та яким чином буде розповсюджений цей чи інший елемент.
Отже, наша лабораторна по використанню Garment Maker завершена. Дякую за увагу. Нехай вам щастить на все добре.